Жителя села Рованці Луцького району судитимуть за те, що сприяв ухилянтам у виїзді за кордон. У прокуратурі зазначають, що чоловік підробляв документи, які надають право виїздити з країни у військовий час, та сприяв ухилянтам у перетині кордону. Така послуга коштувала від 1,5 до 3 тисяч доларів США. Нею скористались 16 військовозобов'язаних чоловіків. Обвинувальний акт щодо 35-річного жителя села Рованці уже передали до суду.